Вітаю вас, шановні глядачі! Після вдалих проб пера з приготування іспанського пуету, я вирішив іти далі у цьому напрямку та поекспериментувати з його різновидами. Таким чином з'явилась кулінарна ідея, з якою ви зможете ознайомитись під час перегляду цього відео. Тож, приємного перегляду! Сьогодні ми з вами будемо готувати іспанський фует з інжиром. Щоб приготувати справжній фует з інжиром, нам необхідно пройти три етапи. Перший – нарізка м'яса та його приспособ. Для цього беремо якісну та гарну свинину, яблучко середньої жирності 1 кг та 150 грамів сала. Сіль нітрит на 24 грами, 2 грами перцю та 6 грам чеснику. Придавлюємо чесник на чесночницю. Цього нам буде достатньо, так як ми його будемо перемалювати в фарш разом з м'ясом. Тож нарізаємо м'ясо та сало для приспособу. Пам'ятайте, що при роботі з м'ясом його потрібно охолодити до температури 7-10 градусів та не допускати перегріву, щоб не плив жир та був приємний колір готового продукту. Після нарізки м'яса додаємо засолочну суміш з нітритної солі, перцю та чеснику. Та ретельно вимішуємо протягом 2 хвилин. Далі накриваємо харчовою плівкою та відправляємо до холодильника на 24 години. Зверніть увагу, накривати потрібно таким чином, щоб плівка щільно прилягала до м'яса. Чим менше там буде повітря, тим краще. Через 24 години переходимо до другого етапу. На другому етапі нам потрібно перемолоти м'ясо та додати деякі інгредієнти. А саме 30 грам сухого молока, 3 грами глюкози. Майте на увазі, що інжир сам по собі досить солодкий, тож тут потрібно тримати баланс. Далі додаємо 100 грам інжиру. Тут повністю відпрацювала моя фантазія, так як подібних рецептів в інтернеті ви не знайдете. А також стартові культури «Пекельстарт», попередньо розведені у кип'яченні та охолодженні до кімнатної температури воді. Тож, перемелюємо м'ясо, періодично додаючи інжир. Ну що ж, друзі, фарш готовий. Додаємо сухе молоко, глюкозу, стартові культури та дуже ретельно вимішуємо до появи білих волокон. Це потрібно для кращого склеювання м'яса у готовому продукті. Нагадую, що при вимішуванні м'яса потрібно ретельно стежити за його температурою, не допускаючи перегріву більше 10 градусів за Цельсія. Ну що ж, друзі, м'ясо у нас змелено і плавно переходимо до наповнення оболонки. При приготуванні фуету можна використовувати як натуральну оболонку, як у моєму випадку, так і колагенову оболонку. Штучні оболонки типу Налафем та Айцел тут вам не підійдуть, так як на таких оболонках не розвивається благородна пліснява. Після наповнення оболонки ковбаски потрібно обробити пліснявою. При обробці пліснявою я використовую такий пластиковий контейнер. Тож для обробки поміщуємо ковбаски в ємність та обробляємо розведеними культурами пліснявою з використанням такого компактного розпилювача, після чого витримуємо при кімнатній температурі протягом 48 годин. Після 48 годин витримки при кімнатній температурі, а це нам необхідно для того, щоб почала розвиватися пліснява, та почали працювати стартові культури, які ми додали до ковбаси. Відправляємо ковбаски до камери для в'яління на термін 30-45 днів. В камері повинна бути температура плюс 12 градусів за Цельсієм та вологість до 80%. Тож чекаємо на результат. Після півтора місяця в'яління я отримав ось такий результат.
дуже інтенсивно розвилась пліснява, а ковбаса має дуже інтенсивний та приємний грибний аромат, який можна порівняти лише зі свіжозрізаними гливами у сосновому лісі. Дуже приємний та інтенсивний. Тож прийшов час спробувати на смак мій черговий ковбасний експеримент. Ось що я отримав. Можна впевнено сказати, що експеримент вийшов досить вдалим. Тож скуштуємо. Що ж, друзі, вийшло досить смачно. Але, як на мене, при наступному приготуванні такої ковбаси потрібно додати чуть більше солі, десь на пару грамів, і цього буде достатньо. Та зменшити кількість глюкози до 1,5 грами на кілограм, так як інжир сам по собі досить солодкий. А взагалі, звісно, результат мені дуже подобається. Досить незвичайний смак інжиру в поєднанні з ковбасою – це щось. Тож бажаю вам смачного та до нових зустрічей. Готуйте, експериментуйте і нехай у вас все буде добре.